Вечір п'ятниці, новини на телеканалі Віта. Чергова порція інформації від команди наших журналістів просто зараз. У студії працює Юлія Волокотрав. Вітаю вас. Вінниця – перше місто України, де сприятимуть працевлаштуванню атовців. До кого звертатися, якщо помітили зміну поведінки у дитини? Вінницькі ветерани святкують. Вінниця стане першим містом України, де сприятимуть працевлаштуванню атовців. При наборі кадрів на вакантні посади до комунальних закладів пріоритет буде надаватися саме колишнім бійцям за умови відповідності кваліфікаційним вимогам. Програму реабілітації, соціалізації та працевлаштування учасників АТО сьогодні затвердили на черговій сесії міської ради. Загалом обранці розглянули півсотні питань. Вінничани, які повертаються з АТО, матимуть змогу працевлаштуватись. Колишніх бійців братимуть на роботу до комунальних закладів та підприємств міста. Відповідну програму затвердили сьогодні депутати міської ради. За 3 роки війни на Сході на захист батьківщини стали близько 3 тисяч наших земляків. Повертаючись додому, цим людям без допомоги психолога важко адаптуватись до мирного життя. Але це не єдина проблема. Любая психологическая реабилитация не будет иметь завершенный цикл до тех пор, пока человек не будет социализирован, а социализация проходит только через трудоустройство. Проголосували депутати і за створення комунального підприємства «Центр історії Вінниці». Його фахівці досліджуватимуть культурну спадщину міста. Інформацію збиратимуть у музеях, архівах, співпрацюватимуть з приватними колекціонерами, аби заповнити білі плями в історії Вінниці та підвищити якість екскурсійних та туристичних послуг. Кожен там університет, громадськість, от, наприклад, є депутати старого міста, в тому числі, просто митці, вони по-своєму якось не систематизовано, кожен працює над якимись роботами науковими, просто науково-популярними творами. Ми проводимо розкопки, але ці всі питання не систематизовані. І по великому рахунку в нас немає музею міста Вінниці. Внесли зміни обранці і до затребуваної вінничанами програми «Бюджет громадських ініціатив», яка з'явилась у місті в минулому році. Більше громадськості приймало участь в цьому. Дозвіл не тільки мешканцям міста Вінниці, а й в цілому всім громадянам України можна вносити відповідне рішення. Можна вносити по 2, наприклад, проекти, один великий, один маленький, одною особою чи там громадською організацією чи групою людей. Продовжать у місті і роботи з благоустрою. Реконструкція чекає на алею по вулиці Замостянська від проспекту Коцюбинського до Стрілецької та скверу по вулиці Стрілецькій. Щоправда, цьогоріч лише розроблять проектну документацію, аби планувати подальші кроки. Оксана Святенко, Валентин Царук, Олег Літвінцев. Новини телеканал Віта. А тим часом ветерани Другої світової та учасники бойових дій відзначають іменини своєї організації. Уже 3 десятиліття вони знаходяться під соціальним захистом об'єднання активістів. Свій 30-річний ювілей Сивочолі відзначили у Зорі. Привітати їх зі святом завітало кілька сотень гостей – колеги, депутати та студенти вінницьких вишів. Интерес младшего поколения к старшему поколению, он, по-моему, нарастает. Особенно вот исходя из тех трагических событий, которые происходят, уважение к ветеранам сбройных сил становится все больше и больше, лучше и лучше. Поэтому я думаю, пока мы живы, мы будем передавать все то, что мы накопили за свою богаторичную жизнь и службу. У Вінниці зареєстровано більше 12 тисяч ветеранів війни. За активну участь у житті міста 10 активістів від виконавчого комітету міської ради нагородили преміями. Для ветеранів також влаштували концерт. Це вина на скроні, але серця дійсно у вас дуже відкриті, дуже молоді. Хочеться подякувати всім вам за те, що ви маєте активну громадську позицію. Завжди в житті територіальної громади, завжди виховуєте нове покоління, молоде покоління, патріотично виховуєте, розказуєте, яке непросте було у вас життя, але як його треба пройти з честю, мудро.
Інформаційний марафон «Голосом учнів» влаштували для вінницьких школярів. Урок на тему здорового способу життя у 10-й школі із учнями молодших класів провели старшокласники. Хлопці та дівчата розповідали про наслідки вживання наркотиків та психотропних речовин. Закликали берегти здоров'я та вести активний спосіб життя. Також до заходу долучилися правоохоронці та представники кіберполіції. Разом із психологами шкіл вони проводять інформаційну кампанію, щоб уберегти дітей від знайомств з соціальних мережах, які призводять до нещасних випадків. Фахівці радять батькам більше спілкуватися із дітьми, разом проводити вихідні, моніторити їхні сторінки в інтернеті, а коли помітили різкі зміни у поведінці підлітка від агресії до млявості, звертатися по допомогу психологів та поліцейських. Психолог працює, проводить тематичні кола «Відповідальне батьківство» з учнями старших класів. Працюють представники ювенальної первенції, працюють представники духовності, які також приходять, розмовляють з дітьми. Дуже такими важливими в житті школи і в житті дітей. Тому що під час саме цих тижневиків намагаємось привити дітям звичку до гарного, здорового способу життя. Понад 40 українських художників та один із Польщі упродовж 3 днів творили на скіфських валах Немирівщини. Сировиною було природнє середовище – озера, поля, дерева, хащі, очерети. Експериментували зі снігом, льодом та з усім, що навкруги створено природою. Ліпили руками, розрізали кригу бензопилами. Там було таке поле, горизонт, небо. Було видно тільки небо і біле поле, синє небо, біле поле. Він зайшов на лінію горизонту і зліпив сніжку. І з цієї сніжки він на камеру викатував шар снігу, поки цей шар снігу не закрив його повністю. Це таке відео, потім буде монтуватися в експозиції, буде показуватися як зникнення, розчинення в снігу. Зимовий фестиваль сучасного мистецтва «Land Art» відбувся на Вінниччині в 12-те. Його цьогорічна назва – «Міфогенез». Арт-об'єкти художники знімали на відео та фотографували. Деякі роботи можна було розгледіти тільки із пташиного польоту. Усі вони увійдуть у буклет. Також створять електронну версію. А вже влітку вінничани зможуть відвідати виставку зимового «Land Art-у 2017», яка відбудеться у краєзнавчому музеї. У нас партнером є Асоціація арт-галереї України, це галерея «Совіарт» на Андріївському узвозі. І цього року вже традиційно, якщо ми робимо пленер ленд-арту зимою в межах фестивалю, то виставку ми робимо влітку. Бо коли там на вулиці плюс 30, плюс 40, жарко зайти і побачити об'єкти, зроблені з снігу, дуже приємно. Воно викликає таку емоцію, нібито окунаєшся в щось таке, в якусь прохолоду. Будинок юстиції онлайн. Оформити свідоцтво про народження та шлюб українці зможуть у мережі. Вінниця серед лідерів за кількістю новобудов. Тризуб у вікнах гуртожитку медичного коледжу. Тризуб у вікнах гуртожитку медичного коледжу. Вінницькі студенти вимкнули світло у кімнатах таким чином, що на стіні будівлі вимальовувався герб. Чверть століття тому тризуб офіційно затвердили як малий герб України. Саме йому молодь і приурочила флешмоб. Кожен, хто зараз є в кімнаті, вимкніть, будь ласка, світло, тому що ми будемо готуватись до флешмобу. Гуртожиток медичного коледжу. За кілька секунд на ньому з'явиться герб України. Студенти кажуть, ця будівля як не найкраще підійшла для проведення патріотичного флешмобу. Це повинна бути будівля 9-поверхова, велика і з багатьма кімнатами. Тому це медичний коледж саме максимально підходить по цим параметрам. Порахували вікна, нанесли на схему та сфотографували картинку. По ній і визначились, де мають одночасно загорітися 37 вікон, які і вималюють український символ на будівлі. Флешмоб приурочили до Дня Герба, який затвердили чверть століття тому. 19 лютого був День Герба України, але так як в Україні були дні жалоби з 18 по 22, ми вирішили, що це буде недоцільно створювати цей проект в ці дні, тому ми вирішили перенести це на 23 число. Кілька фальстартів. І зрештою відповідальний момент. 5, 4, 3, 2, 1. Слава Ні, воля, шелем, братя, Україна.
студенти, молодь, патріотична. Ми підтримуємо такі флешмоби, адже це вияв нашої свідомості. Ми дійсно українці, ми цим пишаємось. Ми любимо нашу країну, що молодь, студенти, Вінниці. Ми підтримуємо Україну і ми хочемо, щоб це бачили всі. І щоб всіх просипався, в кого ще не проснувся патріотичний дух. Ініціатива «Наш тризуб» виникла торік. На День Незалежності в такий спосіб підсвітили будівлю Кабміну. Прем'єр Гройсман закликав українців щороку в такий спосіб вимальовувати символ України на своїх будинках. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А тим часом понад 1000 млинців напекли майбутні юристи. Так студенти технологічно-промислового коледжу відзначили Масляну. Для того, щоб відтворити народні традиції, ще й створили символ зими – опудало із мішковини та соломи. Прихід весни у закладі відзначають щороку і дотримуються стародавніх традицій. Млинці студенти пекли вдома і смакували їх на перервах між навчанням. А ще танцювали та співали українських пісень. Це не тільки народні традиції, звичаї, обрядові, але й патріотичні свята, які проходять в нашій державі. Ми завжди активно долучаємося, ми до цих свят присвячуємо відкриті виховні години, як в стінах коледжу, так ми активно залучаємося до інших громадської, волонтерської діяльності. Кабміні вкотре закликають активістів припинити блокаду. Організаторам акції пропонують об'єднатися з урядом для спільної боротьби з контрабандою з непідконтрольних територій. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман запевняє, якщо українці відмовляться від донбаського вугілля, це вдарить по економіці, адже зупиняться металургійні підприємства, а експорт продукції цієї галузі приносить 20% валютної виручки. Мін'юст запустив онлайн-будинок юстиції. Тепер через інтернет-сторінку українці можуть оформити, зокрема, свідоцтво про народження та шлюб. Також на сайті можна зареєструвати громадську організацію чи ЗМІ. Раніше більше 1 мільйона киян змогли скористатися пробною версією інтернет-послуг Мін'юсту. А вже після роботи в тестовому режимі онлайн-будинок юстиції запрацював по всій Україні. Вінниця серед лідерів за кількістю новобудов. За даними обласного управління статистики, торік у місті звели понад 200 тисяч квадратних метрів житла. Таким чином, за темпами будівництва, Вінниця поступається лише 5 обласним центрам. Перше місце – за Києвом. На лідируючих позиціях також Львів, Харків, Одеса, Хмельницький. У місті хочуть створити спеціальний центр, у якому б акумулювалися ідеї та проекти громадських організацій та проводилися тренінги та семінари для активістів. Наразі у Вінниці зареєстровано майже 1000 ГО. Співпраця влади з ними, на думку міського голови Сергія Моргунова, має стати більш активною. І саме головне, щоб діалог був не тільки там між якоюсь одною громадською організацією, представниками та виконавчої гілки влади Вінницької міської ради, а щоб між собою був діалог. Як я бачу в Вінниці, коли великий повністю поверх торгового центру, там знаходиться більше 40 громадських організацій. Вони самі проплачують за приміщення, самі проплачують за комунальні послуги, але це є місце, де всі знають у Вінниці, що там є громадська організація екологічного характеру, там культурного, мистецького, там по роботі з людьми з обмеженими можливостями. Золото та бронзу привезли із чемпіонату світу вінницькі степісти. Змагання проходили у Німеччині у місті Різа. Вони вважаються наймасштабнішими, адже участь у них беруть 20 країн світу. Україну представляли вінничани, одесити та кияни. Наші земляки виступали у 3 категоріях – соло, дует і груповий показ. Одна із перших з переможцями зустрілась наша Олена Гук. Яна, Катерина, Євгенія. По підлозі випускниці Вінницької дитячої степкомпанії разом стукають вже 4 роки. Зізнаються, встояти на місці не можуть. Ноги вообще, они живут своей жизнью. Конечно, любая остановка, там все время что-то стучишь, на парах стучишь, везде стучишь. І настукали. З чемпіонату світу зі степу, що відбувся у Німеччині, дворазові чемпіони України привезли золото та бронзу. Змагалися в 3 категоріях. Дует. Соло та груповий виступ разом з одеситами. Танцювати степ можна навчити будь-кого, кажуть професіонали. Його як граматику вивчають та запам'ятовують. Головна особливість – ударна робота ніг. Базове упражнення – це теп, хіл,
Браш, бэк, стомп, джамп, хоп. Ну, это самая база. Ну, это чисто английские названия данных ударов. На русский, в принципе, их никто не переводит. Але щоб професійно танцювати степ, потрібно вкладати ще й душу і знати музичну грамоту. Для того, щоб було чутно ритм, танцюристи мають спеціальне взуття з металевими набійками. Це не зовсім танці, це такий оригінальний жанр, де твої танці звучать і твоя музика танцює, так в нас кажуть. Звучить африканський барабан джембе, дівчата відбувають ритм ногами. Саме з музикою пов'язана історія виникнення степу. Твої танці і музика мають бути як одне ціле для того, щоб ти досягнув якоїсь повної картини і передав все те, що ти хочеш сказати. Веселий і запальний степ останнім часом стає популярним у Вінниці. Дівчата просто неба розкладають свої платформи і вистукують ногами. Аби подивитися їхній виступ, завжди збирається публіка. Ну, это не совсем новое направление, это направление старое, но то, что современные дети этим занимаются, это просто отлично. То, что возрождается, то, что немножко было забыто. А теперь они снова начинают это делать. Я иду, смотрю и просто любуюсь. У планах дівчат взяти участь у степ-фестивалі та чемпіонаті Європи і знову прославити Вінницю. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта. На цьому підводимо риску. Бажаємо вам гарно відпочити на вихідних. Інформувати ж вас продовжимо із понеділка. Більше про новини міста шукайте на сайті. Адресу ви бачите на екрані. Якою ж буде погода у суботу, 25 лютого. Дивіться далі. 25 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями. Без істотних опадів на дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів вище нуля. У день термометр покаже від градусу до 6. Тепла.